В ефірі новини. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська. І Андрій Годованець, це також команда журналістів телеканалу ТВАЙ. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите. У Верховній Раді тривають консультації щодо євроінтеграційних законопроєктів, про прокуратуру і щодо змін до виборчого законодавства. А ще про долю Тимошенко. Україна менше купуватиме російського газу лише для потреб комунальної сфери. Таку заяву зробив віце-прем'єр Юрій Бойко у відповідь на підхід сусідньої держави до газового питання. Боротьба з четвертою владою у Греції. Поліція взяла штурмом офіс державного телебачення. Усі журналісти вигнали з приміщення. Лідерів медійної профспілки затримали. День середи наступного тижня є крайнім терміном для України, аби ухвалити євроінтеграційні законопроекти. Такі часові рамки озвучила кілька годин тому місія Кокса Квасневського. Сьогодні у Верховній Раді депутати мали ухвалити кілька важливих законопроєктів, необхідних для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Зокрема, йдеться про закон про прокуратуру і про внесення змін у виборче законодавство. Чи не найголовнішим питанням сьогоднішнього дня міг стати законопроект про лікування засуджених за кордоном, або, як його ще називають, закон Тимошенко. Уранці депутати, ледь розпочавши засідання, пішли на перерву. У той же час на Банковій президент Віктор Янукович зустрічався із місією Кокса Квасневського. Про що говорили в адміністрації президента, достеменно невідомо. Після цього делегація Європарламенту прибула до Верховної Ради. А уже ввечері у соціальній мережі на сторінці лідера Батьківщини Арсенія Яценюка з'явилася інформація, що опозиція зібрала 151 підпис для проведення позачергової сесії Верховної Ради у вівторок, 12 листопада. Тему продовжить Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Чекаємо подробиць. Вітаємо, колеги. Насичений день, результату немає. Із самого ранку на Грушевського підтримка опозиції з прапорами. Берготівці у шоломах у кілька рядів. Вимогу людей Юлі Волю, а також підписати, проголосувати за євроінтеграційні законопроекти, аби угоду з ЄС про асоціацію таки підписали. В Європу. Хочу жити по демократичним законам, а не по законам Росії. Хочу в Європу. А що в Європі? Що в Європі? Якість, порядок, дисципліна. Людина людину поважає, людина людину вважає себе другом. Нема корупції. Нема корупції. Задача сьогодні зібрати там 100 тисяч не було. Просто продемонструвати позицію, просто показати. Я вважаю, що за одну добу нас достатньо людей зібралось, тому що тільки вчора ми звернулись до, скажімо, активістів, до громадян в Києві прийти підтримати. Мітингувальники, активісти мітингували близько 2 годин, обійшлося без сутичок. Тим часом у парламенті депутати зареєструвалися, привітали Олега Тягнибока з днем народження, і спікер оголосив перерву на півгодини, аби голови фракції узгодили порядок денний. Думали більше години. Після перерви депутати постановили, усі законопроекти з пакету «Фюле» розглянуть на вечірньому засіданні. Сьогоднішній день з євроінтеграційного пакету у нас залишилося 3 закони, які ми маємо розглянути в цій залі. По 2 з них є розуміння і підтримка з того, що ми чули від наших колег, які представляли опозицію, вони готові голосувати. А це закон про прокуратуру в новій редакції, це закон про зміни до виборчого законодавства. Те питання, яке викликає сьогодні дискусію і поки що не знайшло порозуміння, це питання лікування засуджених за кордоном. Ми розуміємо, що партія регіонів не може дати голоси, прийняти рішення без відмашки з Банкової, з адміністрації президента. І домовились, щоб не втрачати обличчя, ми будемо чекати і шукати компромісів, і чекати, що скаже президент для партії регіонів. Будуть вони голосувати чи не будуть голосувати за ці законопроекти. Щодо закону по виборах та прокуратурі, депутати ще можуть дійти згоди. Опозиція буде голосувати за провладні. То питання Юлії Тимошенко, схоже, переговори зайшли у глухий кут. Регіонали не хочуть віддавати свої голоси за жоден із 4 законопроєктів. На початку тижня більшість заявляла про нові кримінальні справи проти Тимошенко щодо повернення в Україну коштів, буцімто вивезених у часи прем'єрства Лазаренка. Сьогодні ж у партії більшості з'явився ще один аргумент голосувати проти. По моїй інформації, готується іск Російської Федерації в шведський суд. Я не знаю, відповідає це дійсності чи ні, але така інформація до нас прийшла. На 10 мільярдів доларів по поводу підписаного контракту Тимошенко з Російською Федерацією за той газ, який ми не забрали в Росії, який, вдумайтесь, штрафні санкції виставляються по 300% годових. Ми, як опозиція, заявляємо, ми готові на будь-які компроміси для того,
щоб Україна підписала угоду, а для цього необхідно звільнити Юлію Тимошенко. Ми запропонували пакет з трьох рішень. Перше – прийняття законопроекту в першому читанні про звільнення Юлії Тимошенко, внесений народним депутатом Лабунським. Друге – прийняття в першому читанні закону України про прокуратуру. І третє – прийняття в першому читанні закону України про вибори народних депутатів України. 16-та по обіді, депутати у залі, Рибака немає. Він на переговорах з Коксом і Квасневським. У кулуарах шириться інформація, Янукович дав команду голосувати за документ Лабунської. Але підтвердження немає. Григорій Немиря каже, єврокомісари сказали йому, Європу влаштує законопроект по Тимошенку, схвалений у цілому, з підписом президента. Той факт, що це засідання заплановане на 18 листопада, а їх звіт на 14 листопада, не означає, що закон може бути відтерміновуватися, прийняття його до 13 або 14. Рішення має бути прийнято наступні 48 годин. То ми повинні його виписати таким чином, аби не було можливості засудженим за тяжкі злочини, вбивства, розбій, зґвалтування, тероризм виїхати за кордон. Цей законопроект Анжели Лабунської таку можливість поки що залишає. Внести зміни до нього не дозволяє нам 116 стаття регламенту. Тому ми повинні, якби була добра воля опозиції, ну це моментально робиться, якщо вже є добра воля всіх фракцій. Це моментально робиться, створимо робочу групу, пишемо, виписуємо норми, голосуємо, президент підписує. 6-та вечора заступник Рибака розпускає депутатів. Каже, переговори тривають. До преси виходять три головні опозиціонери. Позиція – готові з закритими очима голосувати за провладні проекти законів. І по прокуратурі, і по виборчому законодавству. А на завтра вже про всяк випадок готують новий законопроект на основі усіх попередніх. Ми пропонуємо створити робочу групу по одній простій причині. Законопроект Лабунського не відповідає Конституції, нормативним актам нашого держави, і він несе за собою великі ризики в зв'язку з тим, що якщо його виконати, цей закон, без змін, у нас сотні вбивць, насильників, наркодилерів можуть отримати реальний шанс уйти від відповідальності і спрятатися за границею. Тому ми пропонували і сьогодні ще раз пропонуємо робочу групу, яка виробить компромісний документ о праві лічення Тимошенко, а не освобождення. Ми навіть погодилися з закритими очима голосувати за їхні проекти в першому читанні законів про прокуратуру і про вибори, що для нас є ультра-супер невигідно. Але ми готові на це піти, щоб зрушити з місця оцю проблему. Вже вся Європа сміється з нас. Вони вже на любе і різне. Україну вже, прошу дуже, запрошуємо, беремо. Ні, вперлися, як козли в ту стінку, і лізти навіть ні вправо, ні ліво не хочуть. Більше того, знаєте, коли вже перед нами, вибачте, цю бабки грають і дурника клеють, це одне. Але коли перед європейськими очільниками це роблять, ну це вже виглядає просто принизливо. Отже, якщо Європа дійсно дає Україні лише дві доби для ухвалення цих євроінтеграційних законопроєктів, зокрема питання Тимошенко, то навіть ця субота може стати робочим днем у Верховній Раді. Колеги, у мене на сьогодні все. Дякуємо, Олено. Це була Олена Стецюк, яка розповіла про сьогоднішній гарячий день у парламенті. Якщо угоду про асоціацію у Вільнюсі не укладуть, то шансів підписати її потім України майже немає. З такою заявою виступив Лінас Лінкявічус, міністр закордонних справ Литви, країни, яка зараз головує у Євросоюзі. Утім, президент Литви Далія Грібаускайте зауважила, європейські партнери ніколи не обіцяли Україні підписання асоціації без вирішення справи Тимошенко. У той самий час вони ніколи не нав'язували шляхів вирішення цієї проблеми. Якщо до 14 листопада, підкреслила лідер Литви, питання не буде вирішено, це значно ускладнить ситуацію. Чому непідписання угоди у Вільнюсі унеможливлює подальшу євроінтеграцію України, розбирався наш спеціальний кореспондент Віктор Чернишук. У випуску о 18-й годині ми мали пряме включення. Пропонуємо його вашій увазі. Зважаючи на політику відкритих дверей Євросоюзу, в разі, якщо Україна не виконує вимог по звільненню Юлії Тимошенко, надання асоційованого членства стане неможливим. Більш того, як заявив міністр закордонних справ Лінас Лінкявічус, зрив Києвом саміту східного партнерства відтермінує зближення України з Євросоюзом на довгі роки. Міністр пояснив це тим, що в 2014, тобто в наступному році, відбудуться вибори в Європарламент.
зміниться склад Єврокомісії, і Україні треба буде починати все спочатку. Невиконання обов'язків і обіцянок вплине на настрої на національних рівнях, тобто парламентів країн-членів ЄС. І якщо сьогодні шляхом важких перемовин вдалося досягти консенсусу, то зрив Києвом саміту буде мати зворотну реакцію в Європейському Союзі. Міністр також підкреслив, що у Києві мають зрозуміти, що асоціація відкриває Україні шлях до повного членства в Європейському Союзі, оскільки вона може негайно почати виконувати копенгагенські критерії. Пан Лінкявичу сказав, що в Україні мають зрозуміти і те, що головна і доволі активна робота почнеться відразу після Вінницького саміту. Києву буде значно легше пройти шлях ратифікації угоди національними парламентами, якщо вона продемонструє свою готовність на листопадовій зустрічі Європейського Союзу у Вільнюсі. Якщо того не відбудеться, позитивне ставлення європейців до України, яке було досягнене через великі складнощі, буде зруйноване. Президент Литви Даля Грибоускаєте в своїй заяві як лідер головуючої ЄС країни підкреслила, що вирішення питання вибіркового правосуддя завжди було принциповою вимогою Європейського Союзу. Ми не нав'язували шляхів вирішення проблеми, сподіваючись, що українські колеги самі знайдуть вихід з цієї ситуації. Але це не значить, що це питання колись було другорядним, заявила лідер Литви. Далі Грибоускайте виступає посередником між президентом України Віктором Януковичем і канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Завдяки її зусиллям вдалося зняти напруженість між двома сторонами і зробити вимоги Берліну більш м'якішими. Але м'яч, впевнений в Берліні і в Вільнюсі, на боці Києва. І зараз ми будемо обговорювати тему сьогоднішніх подій у Верховній Раді. Ну і, власне, які перспективи має Україна щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС. З гостем нашої студії це Олександр Палій, політолог. Пане Олександре, вітаю вас. Хотілося б запитати, ваша оцінка сьогоднішніх подій у Верховній Раді. Чи виглядає це так, що і надалі відтягуватимуть процес і не буде ухвалення жодних законопроєктів, необхідних для підписання угоди? Враження загальне таке, і я думаю, що його поділяє абсолютно більшість спостерігачів, що у нас величезне превалювання особистих інтересів над національними. На жаль, і у влади, і у опозиції. Зараз, в сторони, на щастя, не все так погано і драматично, як я намалював спочатку, тому що ми чули щойно готовність до компромісу із одного, з іншого боку. Але, на жаль, до цього компромісу поки що лише доходять. І ви знаєте, це відбувається на очах у всього світу. Весь світ дивиться, як іноземні посередники їздять в Україну і, вибачте, підтирають сопри державним діячам нашим і політикам, які висять на всю Європу. Тому що це величезний сором. І якщо ми після цього всього, після цих зусиль величезних, які вкладає Євросоюз в цей компроміс, і які всередині країни докладаються до цього компромісу, зірвемо цей процес, то, вибачте, як на нас тоді будуть дивитися? Це, по-перше, я вже не кажу про наслідки, чисто фізичні, відсутність доступу до ринку і перебування в нинішніх умовах фінансових, без фінансування Міжнародного валютного фонду, без фінансування інших інституцій. Кому потрібно сьогодні зривати цей процес євроінтеграційний? Ви знаєте, вся ситуація розвивається за трьома можливими сценаріями. Перший сценарій – це влада торгується. До останнього торгується, щоб потім тріумфально поставити крапку. Якщо це так, то прапор їм в руки, якщо вони намагаються виторгувати найбільш комфортні умови, але не зриваючи остаточно процес. Вибачте, які найбільш комфортні умови для влади сьогодні вона може виторгувати? Щоб Тимошенко була ізольована з території України, ізольована з політичного процесу, виведена з політичного процесу. І це для них ціль важлива, і щоб влада показала, відпускаючи свого політичного опонента, що все одно в неї руки довгі, і краще, значить, так не порушувати ці. Але ж, в принципі, мова йде зараз про те, щоб її відпустити на лікування, але не випустити абсолютно з в'язниці. Абсолютно. І тому, мені здається, зараз дуже важливо було б будь-який законопроект, який залишає за рамками те, що буде потім. Треба європейцям випустити Тимошенко. Пишемо. На прохання, не на вимогу, на прохання
Більшості держав Євросоюзу Україна може раз на 15 років випускати людину, яка не замішана в тих злочинах, про які казали щойно депутати. Убивство, зрада батьківщини і так далі, і так далі. Тобто не в цих злочинах, не в наркоторгівлі, а в таких більш поміркованих. І залишити за дужками те, що буде потім. Щоб потім Європа віднести ці дискусії після факту підписання угоди і більше того, після факту запрацювання угоди про зону вільної торгівлі, яка справді життєво важлива в нинішніх економічних умовах для України. Ну, Європа потрібна Україні так само, в принципі, не менше, напевно, як Україна потрібна Європі сьогодні. На жаль, все не так добре. Ви знаєте, Європейський Союз прожив без нас 50 років. А якщо говорити, то Європа без України 300 років прожила. І вони кажуть, що вони жили прекрасно без України. Ви сказали про три сценарії. Один сценарій ви назвали, які два сценарії? Другий сценарій – це те, що влада досі сама не знає, чого хоче, а точніше знає і після угоди з Сочі чи натиснули на владу, чи запропонували якісь дуже великі мільярди. І влада зараз сама торпедує. Тобто рука Росії? Рука з великими грішми. Чи в приватну кишеню, чи, так би мовити, офіційно. І влада зараз шукає привід, щоб зірвати цю угоду, а потім, значить, зробити певний розворот. Ми від різних очільників чуємо, що це не так, що вибір зроблено, що немає плану Б і так далі, і так далі. Але, знаєте, буває, що такий вибір в нашій президентській республіці робиться в одній голові. І потім воно все поширюється далі по вертикалі. Таке теж виключати не можна. В Сочі, знаєте, в Сочі темні ночі. От як був президент у Сочі, тому так. Можливо все. І третій сценарій. І нарешті третій – це те, що влада сама діє рефлекторно, хаотично, хто перший добіг, на того і реагують. І в наших, тобто суцільний безлад і, так би мовити, анархія. І в наших умовах, на жаль, ми не можемо виключати, що зараз все розвивається приблизно за цим сценарієм. Я хочу все ж таки завершити своє запитання, яке я ставив напередодні. А скажіть, будь ласка, вам не здається, що, оскільки все ж таки Україна теж потрібна Європі, вам не здається, що питання Тимошенко для Європи, можливо, вже не настільки критично стоїть, просто вони про це вголос не говорять? Це було так довгий час. Але зараз Європа, після дурощів, які були вчинені тут, в Україні, коли з Тимошенко влада сама ліпила Нельсона Манделу. От уявіть собі, власними руками. По-перше, заточили переможця виборів, який на парламентських виборах разом з Луценком набрали 228 голосів, чи очільники блоків. Їх замість того, щоб спокійно з ними розмовляти, взяли обох в кутузку посадили. Потім почали підглядання, потім почалось відеокамери, потім почалось якісь синці. І оцей вал цього маразму довів до того, що ця проблема була начухана до нинішніх розмірів. Це нічия інша вина, як самої влади. Якби влада цього не робила, якось спокійніше на ці реагувала речі, не рефлекторно і не так імпульсивно, а можливо це якась диверсія, розумієте, опонентів нашого європейського курсу, я це теж не виключаю, то ця проблема б так гостро, звичайно, не стояла. Тому що, як би там не було, це лише одна звичайна людина. Так. А скажіть, будь ласка, а якщо питання Тимошенко вже не настільки на часі? На часі, на жаль. На часі. День середи наступного тижня місія Кокса-Квасневського назвала дедлайном, коли Україна має ухвалити євроінтеграційні законопроекти і в тому числі вирішити питання Тимошенко. Якщо не буде в цей час, до цього часу вирішено, як ви прогнозуєте, як далі може розвиватися ситуація? Скільки поблажливою, скажімо так, є Європа. Так. Я думаю, що після всього, що сказано, Європа не може так собі обличчя змінити. Якщо Тимошенко не буде випущено, значить не буде асоціації. Якщо не буде асоціації, це значить, що всі оці зусилля і інвестиції, які Європейський Союз складав, він побачить їх помножених на нуль. Він скаже, ні, ці хлопці несерйозні, ми з несерйозними хлопцями не працюємо. От, а що таке залишитись без фінансування МВФ? Головне, це без виходу на європейський ринок, який в нинішніх економічних умовах, коли в країні вже четвертий місяць рецесії, це може нас дуже серйозно підштовхнути вперед, розумієте, коли на величезний ринок пускають вже зараз, після підпису. Дякуємо, пане Олександре. Будемо разом із вами спостерігати за ситуацією і в середу будемо вже бачити, як у нас далі розвиватиметься подія. Глядачам нагадаю, що в гостях студії був Олександр Палій, політолог.
Україна купуватиме у Росії менше блакитного палива. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Він наголосив, що у разі, якщо Росія і далі буде продовжувати формально підходити до газового питання, Україна робитиме відповідні кроки. А це означає, за словами Юрія Бойка, що Україна купуватиме газ лише для комунальної галузі. І лише потім дбатиме про те, щоб підтримати росіян у транзиті блакитного палива до Європи. Тему продовжить наша колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо, розповідай. Добрий вам вечір, колеги. Юрій Бойко похвалився, що Україна поступово скидає з себе газовий тягар Росії, виходить з-під кабили газових контрактів. Угоду на поставку блакитного палива «Газпром» і «Нафтогаз» уклали ще 2009 року за результатами перемовин між екс-прем'єркою Юлією Тимошенко та нинішнім президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. За підрахунками Юрія Бойка, дотримання умов цієї газової угоди завдало збитків українській економіці та за останні три роки, за словами урядовців, Україна таки змогла зменшити об'єми закупівель сусідського газу майже вчетверо. Подальшому ми, якщо такий формальний підхід буде з боку наших партнерів, ми також будемо підходити з точки зору тільки забезпечення власної комунальної сфери, а забезпечення підтримки в пікові режими транзиту з боку нас для «Газпрома». Це вже буде завдання, яке ми будемо використовувати, яке ми будемо проводити факультативно. За словами віце-прем'єра, у жовтні для потреб комунальної сфери українці обмежились запасами блакитного палива зі своїх газосховищ. А поки Юрій Бойко замріявся про газову незалежність, Росія виставила Україні рахунок за жовтень. За попередній місяць «Нафтогаз» заборгував «Газпрому» майже $1,5 мільярда. Про це заявив офіційний представник російської енергетичної компанії Сергій Купріяном в інтерв'ю одному з інтернет-видань. За жовтень Україна має сплатити $1,355 мільйонів. Це те, що треба сплатити сьогодні. За вересень там, у принципі, нормально. Залишаються деякі питання звіряння, але там нічого критичного, все нормально. Утім, представник російського газового монополіста наголосив, що українці досі не розрахувалися за серпень. Сума боргу сягає майже $800 мільйонів. До того ж, за умовами газового контракту через затримку платежів «Газпром» нараховує пеню. На початок місяця відсотки затягли на 6 мільйонів. Такі цифри фігурували у заявах голови «Газпрому» Олексія Міллера. Тим часом водночас міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький сьогодні похвалився частковою виплатою цього боргу за спожитий російський газ. Що стосовно боргу, то ми цей борг виплачуємо, і в нас ніколи не було таких моментів, які б наголошували на неплатіжоспособності компанії НАК «Нафтогаз України» перед «Газпромом». Ми виконуємо усі умови контракту. Якщо наші колеги формально з Російської Федерації підходять до цих питань і постійно натякають нам на якісь кредиторські наші заборгованості, то хочу зауважити на тому, що ми виходимо із принципів допомоги один одному, а саме щодо надання транзитних можливостей до Європейського Союзу. У найближчих планах і урядовців, і президента Віктора Януковича удвічі збільшити власний видобуток блакитного палива. За прогнозами експертів, це теоретично можливо, а на практиці на таку газову самостійність може піти до 10 років. Для порівняння, сьогодні Україна видобуває до 18 мільярдів кубометрів газу на рік. Колеги, у мене все, вам слово. Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розповіла про те, що Україна може купувати у Росії менше газу. Ну а далі у випуску ми розкажемо про такі події. Надгробний вінок і білі тапочки для президента Путіна. Такі дарунки принесли львів'яни під браму російського консульства. Активісти кажуть, це їхня відповідь на тиск Кремля. Арештованим Росією грінпісівцям із Arctic Sunrise висунуть нові обвинувачення. Слідчі вирішили перекваліфікувати статтю, за якою судять 30 осіб. Боротьба з четвертою владою у Греції. Поліція взяла штурмом офіс державного телебачення. Усіх журналістів вигнали з приміщення, а лідерів медійної профспілки затримали. На Київщині примусово просувають державну пресу. Місцевим освітянам настирливо рекомендують передплатити обласну газету «Час Київщини». Інакше звільнять. До нашого каналу звернулася працівниця однієї зі шкіл з Гурівського району і попросила не називати свого імені. Дізналася, що директор примушує працівників школи передплатити газету «Час Київщини» на рік.
Як доказ, вимагає квитанцію. Потім всі квитанції зі школи надходять до голови Згурівської райдержадміністрації. Така вимога обурила жінку. Вона скаржиться, ще не отримала зарплатню за жовтень і не може так просто віднайти 150 гривень. Саме стільки коштує передплата на обласну газету. У нас уже за вересень, за жовтень місяць зарплати не дали. За вересень віддали, а за жовтень ще не дали. І стали казати, що виписується газету «Час Київщини». Хто не випише, прийде з роботи. Тут, з такими погрозами, тут, на всьому Згурівському районі, по всьому Згурівському районі. І сказали, сказала, так, директорша сказала, щоб це були квитанції, щоб нам донести у школу, а директорша довезе у Згурівку, це, в голові, це, райадміністра Кам'янецький. А я сказала, я виписувати не буду. У Згурівській райдержадміністрації цю інформацію спростовують. За словами очільниці Наталії Кам'янецької, вони лише рекомендують бюджетникам району передплачувати газету, бо там для них є багато важливої інформації. Чиновниця уточнила, роблять це за письмовим розпорядженням губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. Просто рекомендуємо. Ніяких примусових тут питань, навіть питання не стоїть у примусовому порядку. У письмовій формі рекомендує губернатор, а ми їм рекомендуємо в усній формі. У Київській облдержадміністрації, яка і заснувала газету, ситуацію називають абсурдною. Кажуть, якщо розпорядження губернатора Анатолія Присяжнюка щодо передплати і було, то ні про який примус там не йшлося. А всі постраждалі від примусової передплати часу Київщини можуть анонімно звертатися до держадміністрації. Винних чиновників обіцяють звільнити. Ми не готові зараз підтвердити, чи є таке розпорядження, чи ні. А сама ситуація, що когось заставляє, ми вважаємо, що це неправильна ситуація. І в принципі, якщо є такі факти, ми самі будемо прицікати їх на місці. Тому що це неправильно заставляти людину. Я взагалі зараз не розумію, як може заставити людину зараз підписати газету. Ну це абсурд, з моєї точки зору. Якщо є такі погрози, є такі факти, хай звертаються до адміністрації, хай звертаються до мене, до губернатора, ми самі будемо вирішувати це питання. Ми будемо звільняти, якщо це йде від директора школи, то буде звільняти не вчителя, а буде звільняти директора школи. Розпространіть серед жильців нашого ЖЕКа. А якщо не будуть брати, відключимо газ. Президент звільнив губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука. Про це стало відомо з неофіційних джерел. Начебто Віктор Янукович підписав указ про звільнення губернатора Одеської ОДА Едуарда Матвійчука та призначив новим главою адміністрації Миколу Скорика. Наші кореспонденти спробували додзвонитися у прес-службу Одеської адміністрації, однак підтвердження чи спростування цього факту отримати не вдалося. Едуард Матвійчук є членом партії регіонів. Він був народним депутатом 4-го, 5-го і 6-го скликань. Спочатку потрапив у парламент за списками партії «Наша Україна», але 2003-го увійшов у фракцію партії регіонів. 2010-го Матвійчук був призначений головою Одеської облдержадміністрації. Ймовірний новий губернатор Одеси Микола Скорик – теж член партії регіонів. Упродовж 7 років він був головою правління Імексбанку, а 2006-го року очолив Одеську обласну раду. Поки що на офіційному сайті президента України указу про звільнення Едуарда Матвійчука з посади губернатора Одещини та призначення на його місце Миколи Скорика немає. Надгробний вінок і білі тапочки для російського президента Володимира Путіна принесли сьогодні львів'яни під браму консульства Російської Федерації. Акцію провела громадська організація «Ідея нації» під гаслом «Землі вистачить усім». Активісти показали своє ставлення до економічного і інформаційного тиску з боку Кремля. Вони наголошують, якщо сусідня держава не припинить таку політику, із нею варто розірвати дипломатичні відносини. Оскільки немає офіційної позиції керівництво української держави, яка би постояла за українську націю, за українську землю, то молоді українські хлопці, як свій час, Українська військова організація та ОУН беруть свої руки ситуацію. І те, що ми сьогодні показали, що якщо будуть надалі керівники Російської Федерації продовжувати свою антиукраїнську істерію, тоді їх чекає на території України гарантування землі 2x2 під землею в трунах. Тобто це є наша позиція, тобто ми не будемо давати можливості нікому, жодному народу, жодній державі, жодним карликам принижувати українську націю.
Річницю жовтневої революції сьогодні відзначали комуністи. Святкування відбувалося у багатьох містах України. Чи не центральною подією були заходи у столиці, на Європейській площі? На мітинг зібралося близько 3 тисяч осіб. Серед них – лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. Утім, це не єдиний захід за його участі. Уже по обіді головний комуніст країни вів революційну ходу у Донецьку. Наша колега Тетяна Будь знає подробиці. Таню, вітаємо, розповідай. Вітаю, колеги. Петро Симоненко очолив у Донецьку ходу, присвячену річниці жовтневої революції. До цього головний комуніст країни вже встиг пройти на чолі аналогічного маршу в Києві. На мітингу в Донецьку зібралося близько 2 тисяч людей. Вони тримали в руках червоні прапори і таблички з назвами міст Донецької області, звідки приїхали. На плакатах гасла «Майбутнє за соціалізмом, даєш народний референдум». Журналістам лідер комуністів сказав, Європейський Союз не відповідатиме українській ментальності і культурі своїм гей-парадами та одностатевими шлюбами. Також, на його думку, закон, за яким можливе звільнення Тимошенко, стосується лише одного олігарха. Симоненко також наголосив, що український народ повинен сам вирішувати, йти в йому в Європу чи ні, а не слухати власників великого капіталу, яким це вигідно. Ну, по-перше, ми ведемо єдине, як політична партія, веде сьогодні роз'яснювальну роботу, щоб люди розуміли, чим це закінчиться. Ми сьогодні якраз і розбуджуємо український народ, щоб вони розуміли, що від них повинна ця політика залежати, а не нав'язуватися тими представники потужного капіталу, які сьогодні протягують це рішення. Оце сьогодні головне. Відповідно до того, за які проекти ми голосуємо чи не голосуємо, так, ми справді ті проекти законів, які проти українського народу, ми не голосуємо в Верховній Раді. Як би вони називалися, але я для свідомих завжди українців кажу. А що це у нас за держава, яка приймає єврозакони? Повинні би приймати закони для України, і українські закони повинні бути. А на чомусь єврозакони говорять. Із червоними прапорами під дощем 96-ту річницю Великого жовтня у Харкові комуністи відзначили біля вічного вогню. Кажуть, колись проводили мітинги на підтримку пролетарів інших країн, тепер у своїй країні змушені боротися за власні права. Тож не завадить зайвий раз нагадати громадянам, яке майбутнє може очікувати Україну у складі ЄС. Пройтися від площі Конституції по Сумській до площі Свободи взялися лише кілька сотень людей. Під час ходи працівники ДАЄ поступово перекривали вулиці, проте уникнути певних заторів все ж не вдалося. Вище руководство нашої країни определилось і вже прийняло рішення о підписанні соглашення об асоціації з Європейським Союзом. Що це значить? Це значить, що опять-таки багаті хочуть викарабкатися з цієї ями, в яку вони падають і будуть падати далі, за счет слабких країн. Такою слабою країною сьогодні є Україна. Ми розуміємо, що, отримавши доступ до нашим природним ресурсам, в частності, до нашої землі, полезним ископаємо, в дешевій робочій силі, вони на якесь час затормозять процес падіння. Кримські комуністи також відзначили річницю жовтневої революції. Попри дощ, на мітинг зібралися понад 3 сотні людей. Учасники акції пройшлися центральними вулицями. До цього у середмісті правоохоронці перекрили рух транспорту. Мітингувальники у Сімферополі мітингували у Сімферополі близько години. І незважаючи на сильний дощ, 96-ту річницю жовтневої революції відзначили і у Полтаві. Комуністи зі стажем згадували старі часи, які дуже хотіли повернути. Під час маршу учасники демонстрації вигукували комуністичні гасла. Під час ходи на зустріч їм зустрілися близько 10 свободівців, які намагалися перекричати червоний марш своїми лозунгами. На щастя, обійшлося без негативних інцидентів. Колеги, передаю вам слово. Дякуємо, Таню. Це була Тетяна Буті, яка розповіла про річницю жовтневої революції. Судді, які розглядають фрадіївську справу, упереджені і порушили права постраждалої Ірини Крашкової. Так вважає її представник Руслан Радецький. І пояснює, засідання, які відбувалися за відсутності потерпілої, коли вона 3 тижні перебувала у лікарні, були незаконними. Крім того, суд відхилив клопотання щодо відкритості процесу і розгляду справи через день, щоб Ірина Крашкова могла відпочивати від морального навантаження. Через це Руслан Радецький подав клопотання про відвід усієї колегії суддів, але його відхилили. Сьогодні ж суд відмовив стороні потерпілої у повторному перегляді відеоматеріалів відтворення злочину.
Були переглядні матеріали, відеоматеріали, по яким у нас були питання, але нам цих питань фактично обмежили і не дали можливість задати, тому що вони були розглянуті за участі потерпілих. Тобто порушено, по-перше, право на представництво, порушене право самої потерпілої. Таким чином, я вважаю, що це необ'єктивність та упередженість була суду. Тому з цих підстав ми зробили заяву про відвід цілої колегії суду. Адвокатом Радецьким було заявлено відвід складу суду, але за результатом розгляду йому було відмовлено. І я вважаю, що дійсно він не навів достатніх довідів для відводу складу суду. Кримінального провадження щодо українського рибалки Олександра Федоровича в Україні не буде. Міністерство внутрішніх справ наголошує, він лише свідок інциденту, який стався у липні в Азовському морі. Наразі донецька міліція розпочала слідчі дії через порушення правил поводження на транспорті. Напередодні рибалку звільнили російські правоохоронці. Підписку про невиїзд зняли за тієї умови, що справу Федоровича розслідуватиме українська сторона. Учора чоловік повернувся до рідного Новоазовська і зустрівся з родиною. Нагадаю, він єдиний, хто вижив після зіткнення із судном російських прикордонників влітку на Азовському морі. Федорович 3 місяці пробув у Ростовській області під підпискою про невиїзд. Російська сторона звинуватила його у браконьєрстві. Он буде допрошен в качестве свидетеля по данному уголовному производству. И статья возбуждена 291 нарушение правил на транспорте. Это не справа проти нього. Справа порушена за фактом, так сказать, который произошел. Это не судебное рассмотрение. Нет, мы проводим досудебное расследование. И по этому досудебному расследованию ему вручена была вчера повестка. Вот он должен сегодня прибыть в управление для выяснения обстоятельств более подробных, как это все происходило. То есть он единственный выживший главный свидетель. Для начала нужно уточнить полные обстоятельства произошедшего с целью принятия процессуального решения в рамках уголовного производства. Все остальное будет уже решать следствие. Арештованим Росією грінпісівцям із Arctic Sunrise висунуть нові обвинувачення у вчиненні опору співробітникам правоохоронних органів. Про це в інтерв'ю російським медіа розповів речник слідчого комітету Володимир Маркін. Слідчий пояснив, що первісні обвинувачення у піратстві висунули через відсутність інформації. Грінпісівці відмовлялися йти на переговори з правоохоронцями, тож тим самим довелося встановлювати, що відбувалося біля платформи «Прирозломна» насправді. Саме тому спроби видертися на російську бурову спершу розцінили як піратство і лише потім перекваліфікували у хуліганство. І саме через відмову працювати зі слідством українського повара Руслана Якушева на борту Криголама звинуватили у тому ж, що й захисників природи, які штурмували платформу. До деяких із нападників, крім обвинувачень в хуліганстві, буде висунуто ще й обвинувачення у опорі співробітникам правоохоронних органів. Стосовно того, хто із них повар, а хто фотограф, слідчих на той момент не цікавило. Оскільки ніхто із затриманих не давав свідчень, слідчим самим довелося розбиратися, чи брали участь той повар чи фотограф у захопленні платформи. Швейцарські науковці не взялися підтвердити, що причиною смерті Ясера Арафата став полоній. Учені з Лозанни, які проводили експертизу, заявили, що їхні досліди вказують лише на аномальну кількість радіоактивної речовини в останках колишнього палестинського лідера. І аж ніяк не можуть стверджувати, що саме це стало причиною його смерті. Ясер Арафат помер 2004 року у паризькій лікарні. Тоді офіційною версією смерті назвали інсульт. Розслідування відновили минулого літа після виходу в ефір сюжету телеканалу «Аль-Джазіра» – залишки радіоактивного полонію на речах покійного лідера. І напередодні результати повторної ексгумації передали дружині Арафата Сусі Арафат. Чи був полоній причиною смерті президента Арафата? Чи можемо ми стверджувати це з точністю? На жаль, для тих, хто любить чіткі і прозорі відповіді, на жаль, відповідь – ні. Наші досліди не дають нам можливості стверджувати, що полоній став причиною його смерті, але й не дають її спростувати. Прощавай, свободу слова. У Греції поліція взяла штурмом офіс державного телебачення. Усіх журналістів каналу ІРТ витурили, а лідерів медійної профспілки затримали. Телеканал закрили ще у червні через жорстку бюджетну економію в країні.
Утім, журналісти відмовилися полишати мовлення. Майже 5 місяців виходили в ефір через інтернет і супутникові канали зв'язку. Нині під будівлею телеканалу збираються демонстранти, вимагають відновити роботу державного телебачення. Більше про боротьбу з четвертою владою Греції знає наша колега Анастасія Сорока. Настя, вітаємо, розповідай. Наталко, Андрію, вітаю. Штурм почався рано вранці. На світанку о 4-й за афінським часом спецпідрозділи поліції оточили будівлю телеканалу. Співробітникам каналу дали 10 хвилин, аби очистити будівлю. Коли час біг, на чолі з прокурором, поліція почала брати медійників штурмом. Всіх журналістів, які 5 місяців вели мовлення ІРТ, витурили геть. Звісно, не обійшлося і без сутичок між правоохоронцями і тими, хто намагався завадити поліції захопити будівлю. Найактивніших навіть арештували. Зокрема, наручники надягли на лідера журналістської профспілки і 3 його прибічників. Утім, їх вже відпустили. Уряд, ніби диктатор, вирішив застосувати силу, аби примусити нас мовчати. Але ми вирішили боротися в ім'я вільного майбутнього наших дітей. Ми очікували на це, але не посеред ночі. Саме так працюють фашисти. В мене відчуття, ніби мене зґвалтували, наче вони вдерлися до мене додому, в моє приватне життя. Вони знищили усе. Я залишусь тут, відмовляюся йти. До речі, руку політики жорсткої економії потрапили холдинг ІРТ потрапив в червні. Тоді скоротили більше як 2000 працівників державних медіа. Однак 200 з них відмовились покидати телеканал і наперекір владі залишилися вести мовлення через інтернет. Нині під телеканалом зібралися протестувальники. Це витурені журналісти, їхні прибічники і політична опозиція. Називають цільове закриття ІРТ смертю демократії в Греції і вимагають від влади відновити роботу телеканалу та назад віддати робочі місця співробітникам четвертої влади. Ми прийшли сюди, аби висловити підтримку працівникам ІРТ, які впродовж місяців вели боротьбу. Ми усі причетні до цього, нас усіх позвільняв цей уряд. Тож ми будемо стояти на боці цих журналістів, аби зупинити таку політику уряду. Це безпрецедентний акт насильницького перевороту у часи демократії. Цей уряд діє поза законом. Їхні дії нагадують дії давніх режимів. Всі звинувачення в беззаконні в уряді відкидають, мовляв, незаконною. Була якраз 5-місячна окупація медійниками будівлі телеканалу. Речник уряду Сіме Скадікегло в минулому, до речі, сам журналіст ІРТ, назвав силове захоплення телеканалу поліцією встановленням законності. Медійний комплекс був незаконно окупований. Як наслідок, держава щодня втрачала величезні кошти. Поліція втрутилася під контролем прокурора. Журналісти здаватися не збираються, заявляють, що будуть продовжувати мовлення з-під стін телеканалу. Та й вони не єдині, хто потерпає Греції від заходів жорсткої економії. Цей штурм стався менш як за добу після загальнонаціонального страйку бюджетників. В Греції напередодні не працювали держустанови, громадський транспорт та навіть авіадиспетчери. Греки протестували проти скорочення іще 4,5 робочих місць. Колеги? Дякуємо, Настя. Це була Анастасія Сорока, яка розповіла про штурм офісу державного телебачення у Греції. В Америці відкрили новий вид динозаврів. Під час розкопок у штаті Юта знайшли рештки донині незнаного плазуна. Вважають, що це предок відомого тиранозавра Рекса, лютого хижака, який жив 70 мільйонів років тому. На думку дослідників, відкритий ними динозавр міг стояти на 2 задніх лапах. У нього був товстий череп і бінокулярний зір. Тобто здатність одночасно бачити предмет 2 очима. Доісторична тварина сягала 7,5 метрів у довжину. На час свого існування дідусь тиранозавра був головним хижаком в екосистемі. Тварина отримала назву Літронакс Арджестс. В перекладі це означає «кров короля з Південного Заходу». Цьому динозавру 80 мільйонів років. Це найстаріший представник групи тиранозаврів. У
У нью-йоркському зоопарку показали пухнасте поповнення. Свій перший вихід у світ здійснили четвірку малюків малої панди. Малеча з'явилися на світ ще влітку, утім на очі чужим ні разу не з'являлася. Дуже скоро дружну пандову сім'ю доведеться розлучити. Двійко малюків залишиться в зоопарку Бронкса, інші двоє вирушать до Брукліна. Малі панди від своїх великих родичів відрізняються густою бурою шерстю і довгими хвостами, які допомагають пухнастим балансувати на деревах. Нині цей вид втрачає своє природне середовище існування у Непалі, Індії і Китаї через промислову вирубку лісів. Ну а в Китаї гігантську панду відпустили на волю. Дворічна Занг-Сіанг виросла в зоопарку, утім доглядачі випустили її жити у заповіднику провінції Сичуань. Увесь час, поки плямиста росла, її доглядачі вдягали спеціальні костюми панд, аби вона не звикала до людей. Коли клітку відкрили, Занг-Сіанг зробила кілька невпевнених кроків на волю, а потім швидко і весело утекла в ліс. Так, ця гігантська панда стала вже третьою, яку зоопарк випустив на свободу. Звісно, плямисту не кинуть на поталу дикій природі. За нею і далі пильно, хоч і таємно, наглядатимуть захисники природи. А тим часом до виходу у чудовий новий світ у тамтешньому зоопарку готуються іще шестеро панденят. Олімпійський вогонь відтепер літає у невагомості на Міжнародній космічній станції. Разом із двома американськими астронавтами і одним російським космонавтом смолоскип долетів до земної орбіти. Уже в суботу Олімпійський вогонь здійснить свою космічну місію. Вийде за межі МКС. Астронавти цілу годину позуватимуть із ним у відкритому космосі. Їхні колеги у цей час їх фотографуватимуть. На Землю Олімпійський факел повернеться у понеділок разом із старою командою МКС. Спортивну тему у нашому випуску продовжить Василь Полотай. Василю, привіт! Розповідає, що на цей момент відбулося у спортивному житті України і світу. Добрий вечір, колеги. Ще не так відбулося, як відбувається. Коли я йшов сюди, йшла 87-ма хвилина в двох поєдинках. Звичайно, що ми переживаємо за наші команди, які зараз грають у Лізі Європи. Це четвертий тур групового етапу. І так, Дніпропетровський Дніпро за 3 хвилини до кінця поєдинку вигравав з рахунком 2-0 у команди Пасуш Ферейра. Нагадаю, 2 тижні тому підопічні Хуанда Рамоса з таким же рахунком вже перегравали цю команду. Якщо нічого надзвичайного і дуже поганого для нас не трапиться, то Дніпро зможе здобути свою чергову перемогу у Лізі Європи. І бажано було б, звичайно, щоб румунський Пандурій не виграв у Фіорентини, а ще краще б їй програв, тоді б Дніпро достроково зміг би вийти до раунду плей-офф. На закінчення поєдинку Фіорентина-Пандурій рахунок на 87-й хвилині був 1-1. В ще одному поєдинку дуже драматичні події відбуваються у Болгарії, де справжні гойдалки утворили Чорноморець і болгарський Лудогорець. Мали обидві команди шанси відзначитися у першому таймі, але голи посипались у другому. Спочатку забили болгари. Всередині другого тайму за одеситів відзначився Олексій Гай. Там також завершується цей поєдинок. Я поки що результату, звичайно, що не знаю. Можливо, режисери мені підкажуть до кінця нашого випуску. Рахунок був 1-1. В паралельному поєдинку ПСВ вигравав у Загребського Динамо з рахунком 2-0. Хотілося б, звичайно, щоб загребці краще б відібрали очки у прямого конкурента Чорноморця, голландського ПСВ. А за кілька хвилин розпочне ще й третій наш учасник у Лізі Європи. Поки що в підтрибунних приміщеннях маленького стадіону в швейцарському Тун готуються футболісти київського «Динамо». 2 тижні тому кияни мали небагато проблем у домашньому матчі проти свого суперника. Підопічні Олега Блохіна зараз на другому місці з 4 очками. Попереду тільки Генку, якого цих очок 7. У разі перемоги динамівці зроблять вагому заявку на вихід з групи. Серйозних кадрових проблем у киян немає. Травмовані вже довгий час тільки Гармаш та Селін. Цікаво, що грати доведеться на штучному полі. Це може повпливати на результат. Після поразки від Зорі в чемпіонаті до динамівців знову дуже прискіплива увага. А, чесно говоря, мені після зорі говорити їм нічого. Я не знав, що говорити. Чому? Тому що, чесно говоря, якщо я мог представити це пораження, то, що відбувало, то, мабуть, я б не мог це представити. Тому, і, мабуть, футболістам вони теж прекрасно розуміють, що повинні були виграти. Звісно, це нещастя, я вважаю, що відбувало з Зорєю. Ну що, треба перестраюватися, що зробити. Вони професіонали. Якщо ми будемо довго думати, то, що було з Зорєю, і довше буде завтра, то треба вперед смотрити. А що стосується іскусного поля, ну, доволі таки ми смотрели, що останнього покоління,
и приближенно к натуральному, так что сейчас выйдем, попробуем, приспособимся и... Рафаель Надаль, іспанський тенісист, залишиться першою ракеткою світу за підсумками 2013 року. Рафаель Надаль в Лондоні вбив просто двох зайців на підсумковому турнірі ATP, тріумфувавши над швейцарцем Станісласом Вавренкою. Іспанець забезпечив місце собі у півфіналі і звання першої ракетки світу. З витягу над Вавренкою іспанець здобув у двох сетах на тайбрейках. Результат матчу 7-6, 7-6. Тепер Надаль має виключно турнірні завдання. Сьогодні важливіше було забезпечити собі перше місце у рейтингу. Це одне із головних досягнень у кар'єрі – повернутися на вершину через 3 роки. У тенісі це дуже непросто. Я вже у півфіналі, однак до перемоги ще далеко. Я не фаворит на цьому покритті та спробую виграти титул. Переміг свого супротивника і Томаш Бердих. Здолав він іншого іспанця Давіда Феррера. В чеха пішло на все 2 сети. Рахунок 6-4, 6-4. Тепер, аби потрапити у півфінал, Томашу варто переграти Рафаеля Надаля. Сам же чех підійшов до цієї зустрічі останньої у філософських роздумах. Він вважає, що жодного сету так просто Надаль не віддасть, але турнірної складової Надаль вже немає. Це були поєдинки групи А. Сьогодні ж вже відбувся один поєдинок групи Б. І ось Роджер Федерер зумів здолати француза Рішара Гаске. Рахунок 6-4, 6-3. Ми всі постійно говоримо про естафету олімпійського вогню щодо зимної олімпіади, а вже в Бразилії почали думати про літню олімпіаду 2016 року в Ріо-де-Жанейро, де були представлені такі цікаві піктограми, які будуть символізувати види спорту, в яких будуть боротися спортсмени. Ось тільки ще 3 роки до Олімпійських ігор, але вже подбали організатори про ось такий захід. Власне, небагато, немало, 64 дисципліни відбудеться, з них 41 олімпійських, 23 паралімпійських, і кожній з цих дисциплін була призначена своя піктограма. Створювалися вони майже 1,5 року. До цієї справи бразильці підійшли серйозно, і окрім цілого штату дизайнерів, над проектом працювало чимало фахівців з інших областей. Ну і я обіцяв сказати результат поєдинку, на матеріал якого ми ще очікуємо. У Миколаєві сьогодні відбувся один поєдинок Суперліги. Баскетбольний клуб «Донецьк» зустрічався на чужому паркеті з МБК «Миколаїв». Донечани, які ще не зазнали жодної поразки в регулярному чемпіонаті цього сезону, перемогли МБК «Миколаїв» з рахунком 86-71. Ну що ж, близько хвилини залишається до завершення обох поєдинків, поки Дніпро виграє 2-0, в Болгарії, наскільки я знаю, 1-1. Детальніше вже про ці матчі, турнірна ситуація, ми поговоримо завтра в нашому першому випуску «Сьогодні спорт». Колеги, поки у мене все. Дякую, Василю. У нас теж на цьому все. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам. І далі на нашому каналі дивіться анархокабаренті на Мухарського «Зелена лампа». Ми ж побачимося з вами уже завтра о 6 та 9 вечора. До зустрічі.